Щастя простому. Дякую, Світан.
золоту, найдорожчий мій скарб на світі, як би ж я міг, не віддав би нікому тебе, думає. Не віддав би нікому тебе.
субота, а ще о вівторок вранці. Я ж молода, повірок чорна, лиш побачити твої божевильні танці. Так, маю ключі від кімнати, тебе не ховай місто, свою виноці забрати. Життя наше набути, ти за місто, але ж ми про щось воювали. Пітьма покидає хату, але не світлішає розум. Не встиг я всього сказати, завадили тому морози. До кістку промизли виход. Відвертостий солод, колись то найкращі ліки. Лежать мені по суботах, а ще по вівторок вранці. Я ж була не повірити чорта, лиш побачити твої божевільні танці. Так, немає ключів від кімнати, тебе не ховай місто, своєму ми хотіли забрати. Життя наше наповнити з місто, але ж ми про щось воювали, і кожному своєї медалі. Я так хочу вбивати, замушу про важливі деталі. Сьогодні
сьогодні розпочинається друга частина нашого туру. Я безмежно щасливий, що ми сьогодні тут, у вашому місті, і що я сьогодні з такими прекрасними музикантами. А саме Олександру сьогодні буде радувати вас своїм роєм на клавішних інструментах. Пан Дмитро сьогодні грає на гітарі. Діма Крузов! І маестро Артур Олегович Фролов сьогодні буде бити барабани. Бас-гітара і ще якась штучка отут. Для вас вона непонятна, для мене теж. Максим Афанасьєв, бас-гітара! Жовті штучки, ви, мабуть, знаєте, як це називається, як? Ой-ой-ой, знаю, Тернополь. Сергій Яцюра, саксофон! І сьогодні наш потужний, з нами ще один друг, прекрасний музикант, який сьогодні буде радувати вас грою на тромбоні. Саїд Загідов! Мене звати Сергій Яцюр. Буду вам пробувати зіграти на цій гітарі. Дякую вам, що ви тут. Ну і що? Наступна пісня, вона коротенько розкажу про що, вона Артур Олегович. Можна, можна, Сашенька, можна теж трішки. Пісня про гарного дня. Як вона була написана? Можливо, буде хтось чув цю історію. Я ходив у Вінниці в один торгівельний центр, і я там все знав. Реально, кожен куточок. Але я ніфіга не купляв, бо не було за що. Тільки каву міг купити. Всякі там дорогі магазини не ходив, ну там подивитися хіба що. Ходив купувати каву, там робила цю каву така симпатична, гарна дівчина. І кожного ранку вона бажала мені гарного дня. І я ходив, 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 ходив і зрозумів, що я туди ходжу зовсім не за кавою. Ну і каву, звісно, купував, бо що не прийду просто, як якісь тупи постоять такий. Скажіть гарного дня, так що приходилось купувати каву. От, і я ходив туди і зрозумів, що я туди ходжу з тими двома словами цими. З'явилась на світ така пісня. Дякуючи цій дівчині, вона може навіть і про то не знає. От, а я розказую про це на концертах. І зараз ми вам її покажемо цю пісню. До багато розмовляю. Thank you.
начальник щось бурмоче, випив, запригнув штани і пішов. Я то це знаю все, де що, куди і як. Та не купую нічого, крім кави, бо так просто хочеться зранку, аби хтось мені побажав. Гарно! Шоу. Та жарко просто. А ми ж не підтримуємо зараз. Ну ж треба ж якось це. Якби я так вмів, я не знаю, куди з ноги на ногу. В общем, дякую вам, що тут, за підтримку. Можливо, запитання в когось будуть. Застрягла рука, бачите. Чекайте, що ж не все. Так, якщо маєте запитання, ми їх не проігноруємо, можливо. Вам лайчик і стар. У мене цей джинс. О, дідю. Ой-ой, це таке було. В общем, хочеться, і я радий, що ви посміхаєтесь. Це найголовніше. Дякую вам, що ви тут. Готуйтесь, буду дякувати. Ого-го. Так, ну що, дорогі митці, давайте продовжимо. Давайте поаплодуємо цим прекрасним музикантам. Ви не уявляєте, я щасливий, що ми сьогодні тут. Так, ладно, після іншої пісні буду закатувати.
Привіт там на горі. Не страшно? Ого-го, клас. Так, друзі, зараз будемо вас заставляти. А, рука вам мав закачати, так? По танцовки нема у нас то. Тільки рукава, ну господи, Саша, Сашко Олександр. Друзі, готові нам допомогти трішки поспівати з нами? Така мелодія там просто. Час. Yeah.
завтра буде новий день. Зможеш все, ти можеш все, поки пройде. Стоп, зараз ви. Там середній ряд, отам. Дякую вам теж. І на горі. І давайте поаплодуємо, що маємо можливість. Поаплодуємо нашим захисникам, що ми маємо можливість сьогодні з вами це бути. Дякуючи їм. Дякуючи вам. Слава Україні! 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 Також можна ще подякувати. Написано подякувати людям. Так, людям. Люди, мої дорогі і прекрасні, дякую вам, що ви тут сьогодні. І цим людям теж. Буду сьогодні дякувати цілого вечора. Хочеться, прям хочеться. Хочеться подякувати готелю «Авалон» за те, що нас прийняли, поселили в вашому прекрасному місті біля вокзалу, так сказати. Побачимо, що там буде ввечері сьогодні. Хочу подякувати ще сімейному кафе «Клуб Бейбі». Ми сьогодні там обідали, ці 7-8 мужиків, в дитячому кафе. Дуже дякую. Хочеться подякувати радіо «Люцька». А саме головне, хочеться подякувати нашому концертному директору. Така, якщо ви там десь побачите, маленька, красива така Таня. Таня, Таня, де наша Таня? Таня, о, давайте її поаплодуємо. От Таня. Просто ви не уявляєте, скільки вона праці робить. Вона їздить з 10 мужиками. Давайте її поаплодуємо. Також поаплодуємо нашому звукорежисеру пану Євгену. І вам дякую.
Зараз буде пісня, така прем'єра. Буде багато сьогодні прем'єр. Маю надію, що ви їх не чули. Ми не могли чути. Ми тут що забули. Буде пісня. Підніміть руку, в кого є друг. Друг. Мамія! Такий, що двадцяточку можна позичити. Десяточку. Поповнить що? А, чекайте, так гітару маю поповнити. Ну є у вас справжні друзі? І в нас є, а сьогодні ще більше сьогодні. Я дуже щасливий з вами познайомитись. Пісня зараз буде про друга. Да!
Дякую. Така була собі прем'єра. Яка прем'єра? Це гітара, вся моя життя, так сказати. Може вам трішки розказати, що там відбувається. Це була гітара, проте де тільки мене носили, з ким я тільки не знався, як то кажуть. X-Factor, хтось дивився? Ні, так. Це «Голос України», це красиво. І ще ви не знаєте, ну коротше, нас черти носили з Сергієм Миколаївичем по Польщину, грали по вулицях, попали на шоу, яке має назву «Маму Талент». Ні черта, ні польської не знали нічого, але коротше... Я так і знаю. Навіть якісь там прямі ефіри попали, так? Трішки півфін, ой-ой-ой. Ну коротше, це не то, що це... Історія, мабуть, така коротенька про те, куди іноді приводять мрії. Дякую вам. Так що там за питання? Є. Ну ладно. А хочете Сергій Миколаївич знімати? Чи збудів ставку йде нам? Сергій Миколаївич! Піднімемо, що тобі жінка зробить, кенди їх дома. Друзі, дуже щасливо, що ви посміхаєтесь. Надіюсь, в трусах не уйду сьогодні. Так, зараз? А? Давайте спали жіночку. Годіться! Так, друзі, зараз буде прем'єра пісні. Ми взагалі вперше будемо зараз іграти. Коротенька історія. В житті мені... Два роки тому пощастило зіграти в одному фільмі трішки. Той фільм ще не вийшов, може в мене і вирежуть звідти. Фільм має назву «Смак свободи». Там такі гарні актори грали. У мене взагалі була маленька. Я там нарізав цибулю і там ще щось. Та шутка. Перший мій досвід був. Дійсно, маю надію, що коли... Кіно то вийде, тому що там десь 2 секунди мене побачите, але сама історія до чого, що дякуючи тому, що я попав в цю таку пригоду, з'явилась на світ пісня, яка має назву «Смак свободи». Пісня... Почуєте, про що вона? Про смак свободи. Прошу мені свій. Дякую, що ви тут. За ціле небо, в твоїх очах осінь, крутиться в танці вітер і твій, грає волосся, а я босий і п'яний, стою серед ночі, вже ж треба додому, але я так не хочу, лиш з тобою я живу. Лиш з тобою дихаю, лиш з тобою відчуваю смак свободи і життя. Бо лиш з тобою я живу, бо лиш з тобою дихаю, бо лиш з тобою відчуваю смак свободи і життя. Без показок не йдуть до цілі. Ще поки не здали нерви, ще поки мій човен цілий. Завжди знаю я, де мій берег, і без страху в холодну воду. І коли я тебе обіймаю, то означає, я вдома. Лиш з тобою я живу. Лиш з тобою дихаю, лиш з тобою відчуваю смак свободи і життя. Бо лиш з тобою я живу, бо лиш з тобою
собою дихаю, бо лиш собою відчуваю смак свободи і живу. Бо лиш собою я живу, бо лиш собою дихаю, бо лиш собою відчуваю смак свободи. Браво! Дякую, дякую, дякую. Так, Саїд, що ти будеш знімати? О, Максим, що ти знімаєш? І ви там можете ж. Кому жарко, кому холодно, то Максим може дати куртку, я теж. Може холодно комусь? Не холодно? Ну то добре. Зараз. Прошу. Ой-ой-ой, там. Зараз почнеться діло. Так, друзі. Дякую, що ви тут, Господи. Це буду говорити цілий вечір, бо це для мене просто досвід. Не уявляєте навіть я. І скільки в кожному місті про це говорю, наскільки я тут цінную і скільки років знадобилось для того, щоб стояти тут перед вами. Років, мабуть, 19, я не знаю. Хочеться це вам сказати про те, що якщо щось. Про щось мрієте і щось хочете зробити, почніть прямо сьогодні. Не чекайте, що вам хтось прийде, щось дасть. Ні хрена, ніхто не прийде і не дасть. Ну, з соромичком вже. Чайочок, може, хто так хоче. Друзі, якщо серйозно, зробіть то, про що ви мрієте і те, що хочете. Не відкладайте на завтра. Отак. Точно знаю, що комусь то треба було почути. Дякую вам. Зараз буде пісня. Про Париж і про Вінницю. Живой пить мною кавы, посередно.
Зараз така теж коротенька історія буде пісня, яка була написана рік тому, на початку березня. На Петропавлівській Борщагівці. Якось одного ранку з одним товаришем, якого звати Арсен Мірзоя, ми розвозили, як так пафосно звучить, розвозили, ми шукали бензин, пару каністр і везли їх туди, куди треба. І одного такого дня ми виїхали на окружну дорогу, де зазвичай просто нереальна кількість машин було, пробки і так далі. Всі, хто їздив, то знає, бачили. Але того ранку я побачив порожнє місто. Навіть не знаю, які слова сказати, які відчуття були всередині. І то не страх, і то не знаю, як я. Вперше я відчув те, що відчув від того, що я побачив. І в моїй голові, і в душі, і мовчки десь. Я собі подумав, Господи, нехай би були ті затори, ті пробки, нехай би були ті люди, нехай би я там матюкався за тим кермом, чи там, але хай би не стріляв. І в той момент народилась пісня, яка має назву «Крам». Я дуже довго не хотів ділитися нею, бо взагалі здається, що жодної пісні про війну не написав. І це така, навіть це слово, мені здається, коли люди ним якось швиряються, як багато артистів деяких, в кожну пісню там, навіть не задумуючись, вкладають то слово і ще багато інших слів. Виходить просто якесь. Взагалі не буду про них. Я щасливий з вами сьогодні поділитися. Може би і краще би не було цієї пісні і так далі. Не стріляли би, але є, що є. Вірю, що то все найкраще, шкода, що то такої великої ціною. Пісня про Крим. І я вірю, що одного прекрасного дня, ранку чи вечора ми, якщо хочете, всі разом з Вінниці чи з Тернополя поїдемо до нашого моря, до нашого Криму. Сиджу, закрив очі, посеред ночі думками блукаю, дихаю повітря і дим. Так тихо в столиці, щоб краще кляті затвори, а не затвори. І якщо їхати, то без тривожних валіз і причин. Посидим ще трішки, розумом на доріжку, помовимось тихо, щоб кожен додому прийшов. А одного дня разом ми поїдемо точно туди, де то наше море і на все літо Крим. До України, до України, до море країни, добрих і рідних людей. Сильних і вільних людей. Не буває ні вчасно нічого, і без сліду нічого не зникає. Хтось будує, хтось стріляє. Хтось літає, хоч тих крил немає. Хтось літає, а хтось їх латає. Тримай рівно плечі,
скажу я. Давай йдемо разом туди, де то наше море, і на все літо укриє. То Україна, то Україна, то море України, добрих і рідних людей. Свой голову назад.
сильно.